Будинок органної та камерної музики – світова спадщина цілого народу. Отож, сьогодні будемо говорити про те, як він працює у війну. І, звичайно ж, з цим питанням звертаємось до Антона Чернети, художнього керівника, директора Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Тож, пане Антоне, дуже раді вас бачити в нашій студії. І, звичайно, хотіли би дізнатися, як же працює будинок органної та камерної музики зараз у Дніпрі. Доброго дня, Юлечка. Я кажу, доброго дня ми з України. Цим лозунгом, цим вітанням. Ми вітаємося наразі постійно з нашим слухачем, з нашими глядачами. Ми працюємо, це найголовніша теза, яку ми сьогодні просуваємо крізь. Ми працюємо і з неділі 31 липня ми розпочали таке гаряче міжсезоння, воно таке воєнне міжсезоння. В цих достатньо складних умовах ми сьогодні маємо працювати, але наші концерти, наші артисти завжди готові зустрітися зі слухачем. До речі, всі скучили за нашими концертами, телефонували, коли нарешті. І ось нарешті ми маємо запрошувати наших слухачів до будинку органної та камерної музики. Гаряче міжсезоння, воєнне міжсезоння, орган forever, орган назавжди, так ми його назвали. І триватиме він аж до 17 вересня, коли ми розпочнемо, сподіваюся, новий 36-й концертний сезон розпочнеться. І там ще більше програм. Сподіваємося, вдасться все втілити, розуміємо, що попереду сезон важкий, сезон складний, перш за все через воєнний стан в Україні. Але сьогодні є багато чим порадувати нашого слухача. Це такі проекти, з вашого дозволу, я навіть так, будь ласка. Зараз така фішка. Давно улюблений проект «Музика лікує». Там, де кожен рецепт, на кожен твір, на кожен інструмент ми надаємо нашим слухачам рецепти. Рецепти розроблені режисеркою цього проєкту, народною артисткою України Тетяною Бабич. І цей проєкт давно полюбився дніпровському слухачеві і на нього чекають. Отже, ми запрошуємо найближчі неділі до цього проєкту. Так і називається «Музика лікує». А ось дуже відомий акордеоніст в Україні, у Дніпрі, на Дніпропетровщині, Володимир Зубань 20 числа запрошує на свій концерт, який називається «Мій незрадливий друг акордеон». Нова програма, улюблені твори, які знають наші слухачі, вони слухали їх в різні часи. І зараз вони зібрані у цій новій програмі. І, звісно ж, до Дня Незалежності ми теж готуємо великий різножанровий проєкт. Ми українці, там наш слухач почує і орган, почує і дуже відомі голоси наших співаків і чудову улюблену музику. Тобто попереду багато-багато цікавого, і у нас є такий проєкт ще «Три величності – орган, рояль та клавесин». Три клавишні інструменти, вони родичі, і саме концерт на цих трьох інструментах – це останню неділю серпня місяця, 28 числа, а напередодні «Орган плюс» – теж проєкт, де орган поєднується з фортепіано та голосом. Вже так добре підготувалися, дуже багато всього, насичена програма, таке міжсезоння, але воно дуже таке гаряче, можна сказати. По одному концерту, це ж тільки по одному концерту у суботу, один концерт у неділі. Тобто, що вихідних ми... Це вихідні, заповнити вихідні, зараз це дуже важливо для нас усіх, тим більше там такі є проєкти, які можуть позитивно впливати на кожну людину. Обов'язково треба це робити. Пригощайтесь чаєм, до речі. Так, дякую, Юлічко. І це ще ж не все. Будинок органу та камерної музики з самого початку воєнних дій зайнявся волонтерською діяльністю. Це як плетіння сіток, як збори коштів для наших Збройних сил України, закупка тих же ж бронежилетів, тих же тепловізорів. Ми у цьому всьому беремо участь. Але ще, пройшовши там кілька місяців, півтора, ми почали давати волонтерські благодійні концерти для наших військових. Ми їздимо військовими частинами, буквально позавчора ми були ще в одній військовій частині, занадто важливої для нашого міста. Я не кажу де, тому що це, як кажуть, військова таємниця, але концерт пройшов, як кажуть, на ура. Люди були задоволені, наші військові теж задоволені. Ще волонтери їм також деякі солоденькі подарунки зробили. До важливого свята, знов-таки не кажу до якого, то всі зрозуміють, де ми були. Але ми знаємо це де і знаємо, що люди задоволені. Були і у шпиталі. Звісно, треба підтримати наших поранених бійців, які захищають нас, а сьогодні знаходяться на лікуванні. Теж дали такий невеличкий камерний концерт, вони дуже задоволені, тому що і там у викладі акордеону і скрипки звучали достатньо відомі
твори. Ось таким чином ми працюємо навіть у воєнний час. Складний, фінансово складний. Нез'ясоване питання щодо нашої будівлі. Це питання, кажу, зараз не на часі, воно, ми це розуміємо. Так мусіюється. А зараз щось видно, ну щось зрозуміло чи ні? Чи все ж ще будуть питання ці вирішувати? Юлічка, ну я гадаю, що це питання, воно під постійним контролем голови обласної ради знаходиться, тому що саме завдяки його підтримці, то рік ми заключили меморандум з церквою, і сьогодні маємо шанс до 31 березня 2025 року продовжувати нашу діяльність, концертну, творчу діяльність у стінах будинку органу та камерної музики Брянського собору. Як подальша доля, ну це буде видно, тому що бачимо, в Україні війна йде, і сьогодні дійсно не на часі, немає капітальних видатків з державного бюджету, а сьогодні тільки про будівництво може йти мова. І при цьому треба терміново реконструювати будівлю Брянського собору, тому що він руйнується постійно. І останні вибухи, один з яких був неподалік органної зали 11 березня, він теж завдав будівлі, хоч незначні, але руйнування є. Пошкодження, точніше, якщо брати точно, пошкодження є. Звісно, останні погодні катаклізми, які спіткали наші міста, дощі, урагани великі, все це теж позначилося, відпадає, відлітає, великі шматки відливів прямо з-під куполу відлітають. Mm-hmm. Я не можу не бити ті ж дзвони, тому що дуже важливо. Нічого поки що, так? Поки нічого. Обласна рада розуміє важливість цього питання, але на сьогодні поки немає шансів на цю мить щось зробити. Немає можливості, перш за все, тому що країна живе у воєнному стані сьогодні. Ми знаємо, що основна лева частка коштів йде на Збройні Сили, на оборону країни. Ми також разом тримаємо цей мистецький фронт, таким чином, як можемо, як кажуть. Угу. Але можемо багато. Пане Антоне, з приводу учасників концертів, ми знаємо, що багато людей поїхали за кордон. Чи це були серед них ті, хто у вас працював? Чи ви зараз обійшлися і, можливо, набрали нових? Чи як взагалі? Чи тримаєте місце поки що? Ну, дивіться, є дійсно, звісно, є люди, які поїхали за кордон, серед них наші артисти, відомі артисти. Я не називатиму зараз прізвищ, вони знаходяться за кордоном, ми з ними триваємо зв'язок постійний. Коли вони повернуться, коли це станеться, ми ще не знаємо, але чекаємо на їх повернення, тому що без їх допомоги і концерти б не ті, які б хотілося б давати. Але є і нові обличчя, які з'являються, звісно, тому що ми ж не можемо стояти на місці. І ми про це кажемо всім, життя продовжується. Навіть у часи Другої світової війни творче життя, навіть у тому блокадному Ленінграді, воно теж продовжувалося. Давалися концерти. І для людей зараз дуже важлива підтримка мистецтвом, тому що вже наситилися тією фронтовою тематикою, і людям дуже важко. Людям сьогодні треба трішечки розслабитися. А музика, вона і лікує, і розслабляє. Я бачу, і всі мої колеги і в театрах міста почали свої оксамитові сезони, в тому числі мої друзі з театру Драміком теж ось почали, давали прес-конференцію і почали. І дай Боже, щоб навіть ці перерви на повітряні тривоги, а про них я зараз теж скажу. До речі, теж хотіла спитати, як бути тоді, якщо бути... у вас там... В принципі, є приміщення. Головне управління ДСНС у Дніпропетровській області надало нам дозвіл на використання нашого підвального приміщення як найпростіше укриття, але ми не можемо там приймати дуже багато людей, це до 30 осіб, тому ми максимально намагаємося, щоб не більша кількість людей була у залі. Так воно десь і є. І під час повітряної тривоги ми вимушені перервати концерт, зупинити в будь-якому місці і розпочати після тривоги, коли вона закінчиться, розпочати з того місця, де ми закінчили. Але якщо в разі тривоги триватиме понад годину, ми змушені концерт вже скасувати, і ті квитки, які наші
слухачі придбали, вони будуть дійсні на будь-який концерт. Вони приходять до нашої органної зали, і наші адміністратори, білетери, вони завжди радо сприймуть тих, хто прийшов, але не зміг там через ту повітряну тривогу прибути на тому концерті. Але ж немає ніякої гарантії того, що це не повториться сьогодні, це не повториться завтра. Ну так, це ми живемо тільки в нових умовах. Треба дружки. Тільки підлаштовуватись під те, що є. Під те, що є. Ну, сьогодні такі умови, так. І люди це розуміють. Ніяких заперечень цьому немає. Люди теж бояться. Люди теж розуміють, що літають ракети, куди вона прилетить, ніхто не знає. Ми спілкуємося постійно з військовими, ми спілкуємося з цивільною обороною. Всі кажуть, не нехтуйте тривогами, тому що це може обернутися дуже трагічно. Ніхто добре, не якщо знає. Є куди йти. Ну так, да, якщо да, немає можливості. Ну, ми знаємо, це велика проблема. Да. Ну, є в нас невеличке приміщення. Ми можемо туди людей опустити. Там вони у безпеці. Там вони у безпеці. А з приводу репертуару, пане Антоне, хотіла запитати, якраз багато зараз різних концертних програм переглядаються. Тому що були твори, можливо, російських виконавців, можливо, десь були інших, яких хотілося би замінити, поставити більш патріотичні українські. Чи ви переглядали? Чи щось звісно. Було змінено? Скажімо так, Лепса Богазманова ні у кого не було в репертуарі. Ну, якщо десь колись було, вже давним-давно цього немає. Класична музика – це надбання світової музичної культури. Тому тут треба дуже обережно ставитися до таких викликів, що не грати Чайковського чи не грати Шостаковича – це світова музична спадщина. Це люди писали, творили теж не за легких часів і знають, які до них були теж санкції певні свого часу з боку тої ж радянської влади. Ми не кажемо про сьогоднішню музику, тому що російська музична культура, вона сьогодні теж опинилася в ізоляції. Ми розуміємо, що і для артистів, і для виконавців, для багатьох це теж важкий крок, але країна Росія, вона сьогодні пішла агресію на іншу країну, суверенну, визнану у світових межах кордони. І на сьогоднішній день санкції такі є. І тому російська музична культура, тим більше сучасна музична культура, є навіть людина, якщо не матиме обмеження і виконання, я б не зміг би виконувати. Ну, не зміг би просто виконувати, значить, що той чи інший артист підтримав агресію і аплодував тому бункерному діду, який це все моделює, модерує, продовжує кричати, що це наші землі. Ні, це земля України, тут своя культура, тут своя історія, саме тут зароджувалося православ'я, саме тут зароджувалася європейська цивілізація, яка пішла далі, ширше за Київську Русь. І ті мокшанські племена, які жили на півночі, вони потім тільки щось почали сприймати і вирішувати. Ось то не Росія, бо там немає руських, як кажуть. Якщо так подивитися, хто вони такі є, там тисячі народностей і народів. Але самих руських, що таке руські? Да? Росія – це сукупність багатьох племін і народностей, які зараз об'єднані під дахом однієї території. Україна – найбільш розвинена країна в плані цивілізації. Вона дійсно є європейською країною. І ми сьогодні бачимо, яка підтримка з боку всього світу, не тільки Заходу, як кажуть, колективного, а всього світу. Весь світ підтримує Україну, надає допомогу, і наші артисти, і нашим артистам, які сьогодні знаходяться за межами України, їм завжди, як кажуть, green card, їм завжди зелена дорога, їм завжди пріоритет серед концертних програм. Чи сучасна музика, чи це класична музика, чи це орган, чи це флейта, чи це скрипка. Але наші артисти сьогодні виступають скрізь, як в Америці, так і в Європі. Пане Антоне, а от з приводу підтримки, можливо, між будинками органної музики, чи був зв'язок у вас? Можливо, з німцями спілкувалися, можливо, там з іншими. Хто міг би допомагати будинку органної та камерної музики? Ми розуміємо, що тут і з реконструкцією питання, і взагалі є багато питань, фінансування. Багато. Можливо, якимось чином можна було б налагодити стосунки? Є багато, Юлічка, дякую за запитання. Таке воно важливе для мене особисто, і для всього колективу. Ми сьогодні розглядаємо це питання щодо обміну артистами тих же західних регіонів, перш за все. Тому що поки за межі України ми не виходимо, хоча багато артистів, хто хотів би приїхати, але це було у довоєнний час. На сьогодні ситуація така, що багато хто боїться навіть їхати до Дніпра. Дніпро і Дніпропетровщина – це прифронтова зона, і тут літає, хоча літає по всій країні.
літай по всій країні. В Дніпрі, на щастя, немає бойових дій. Сподіваюся, що їх не буде. І ворог буде зупинений на підходах до Дніпропетровщини. І сьогодні він не просунеться вглиб території. Але ми маємо розуміти, що дійсно це прифронтова зона. І багато хто з артистів сьогодні боїться до нас приїжджати і грати концерт. Але сьогодні ми розпочинаємо процес переговорів з Закарпаттям. Сьогодні ми все ж таки починаємо процес переговорів з моїми колегами у Львівському будинку органу та камерної музики. Це мої давні друзі Тарас Демко та Іван Остапович, керівники. Почнемо так. Київські органісти бояться сюди їхати, бо вони відчули всі переваги в лапках війни, коли по Києву літало, били і обстрілювали. Тому вони це знають, і вони зараз теж знаходяться у західних регіонах, дехто знаходиться за кордоном. В Києві взагалі орган знищений пожежою, ще яка торік сталася. І сьогодні їм, крім філармонії, якщо не помиляюся, нема де й виступати. За великим рахунком, нема де виступати. Тому ми теж запрошували і запрошуємо, раді бачити постійно. Сьогодні велике питання – це фінансова підтримка, бо переїзди, проживання – це теж той тягар фінансовий, який лягає або на одну сторону, або на іншу сторону. Враховуючи, що впродовж майже півроку концертної діяльності не було, сьогодні можливості, у всякому разі, нашого підприємства, вони достатньо сильно обмежені. Ну що ж, наостанок, пане Антоне, хочеться почути побажання. Побажання для всіх нас, для українців, для артистів, щоб вони вже мали таку надію, щоб вони вже почали чудову програму, чудові концерти нас чекають усіх, як глядачів, слухачів. Так, і будемо мати надію, що так буде і завжди. Юлічка, ну ви зараз самі майже все і побажали. Ну, да. Я хочу. Ні, ну звісно, перш за все, хочемо побажати всій країні миру. Ми хочемо побажати всій країні витримки, вистояти в цій незламній боротьбі проти російського агресора. Я сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо записати наші нотатники, усі сценарії, одне єдине слово – перемога. І після цієї перемоги ми поновимо нашу концертну діяльність, наше життя взагалі в Україні в тих межах, в яких воно було щонайменше до 24 лютого. Хочемо розвитку, бо сьогодні ми розуміємо, Україна вже на порозі стоїть і майже переступила порог Європейського Союзу. А це нові проекти, це нові здобутки, це нові відкриття для нашої країни, в тому числі і для царини музичної, і царини театральної. Ми хочемо цього, і все, що від нас залежить, від артистів, музикантів, керівників, ми робимо все для того, аби перемога була якнайшвидше. Ми підтримуємо наших хлопців, ми підтримуємо наш народ. Ми дякуємо всім вам за те, що ви нас любите, ви на нас чекаєте, і ми дуже раді вас завжди бачити. Миру нам всім, слава Збройним силам України, слава Богу і слава Україні! Героям слава. Я тільки можу додати навіки слава. Так, Антон Чернета був сьогодні в нашій студії. Витримки вам, сили, здоров'я, міцного. Дякую. Бажаємо. Ось, щоб все вийшло так, як ви хочете, так, як дякую, ви запланували і забажали. А ми зараз прощаємося вже з вами. Дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш». І зустрінемося вже у четвер о 13:30. До побачення.